Якщо ви бачите пошкоджену ізоляцію, про це потрібно сказати вашим нянечкам. І відключити. Відключити, так. Сьогодні рятувальники завітали до пансіонату, в якому мешкають люди похилого віку, аби поспілкуватися з ними щодо дотримання правил пожежної безпеки. В цьому будинку зараз знаходиться 27 постояльців, наймолодший – 54 роки, а ось найстарший вже виповнилось 100. Через свій поважний вік їм вже важко ходити, тож про їхню безпеку власниця пансіонату пильнує ретельно. Жінка запевняє, до всіх зауважень інспекторів вони дослухаються та намагаються виправляти всі недоліки. У нас впервые это не было пожарной сигнализации. И мы что сделали первое, это мы подали заявку и сразу же установили пожарную сигнализацию. Хотя это очень дорогое удовольствие, но ничего не может быть дороже человеческой жизни. Всього на обліку у ДСНС 26 приватних будинків для людей похилого віку та 60 реабілітаційних центрів. Кожного місяця інспектори приходять до цих закладів, аби провести роз'яснювальні бесіди. Після масштабної пожежі в пансіонаті, в якій загинуло 15 людей, рятувальники разом з правоохоронцями влаштували перевірку в усіх центрах. Тоді вони виявили чисельні порушення в пожежній безпеці, тож власникам закладів залишило рекомендації щодо усунення всіх недоліків. Ще одна масштабна пожежа сталося минулого тижня в реабілітаційному центрі. Але наразі влаштувати повноцінні перевірки інспектори ДСНС не можуть, адже на територію приватного закладу без дозволу власника будинку їм нема ходу. Ми в рамках кримінальних проваджень з поліцією ми попали у всі, безвинятково, у всі об'єкти. У нас є конкретна інформація, по недолікам є. Але по виконанню вказаних недоліків ми пишемо листи, ми приходимо щомісяця з боку інспекторського складу головного управління, щомісяця приходимо в дані об'єкти, проводимо інструктивні наради, якісь там роз'яснюємо заходи з пожежної безпеки. А це вже реабілітаційний центр. В цьому закладі зараз проживає 45 людей. Вони намагаються побороти нарко- або алкозалежність. До цього центру також кожного місяця приходить інспектор та проводить бесіди. Власник будинку каже, у них наразі є недоліки, але вони працюють над їх вирішенням. Пожарної сигналізації у нас нету. Чому? Ну, тому що пожарна сигналізація, як ми з цим стикнулися, це стоїть официально сделать там вроде в районі 40 тисяч гривень. Просто ми її там можемо делать, но ми не можемо її сделать сразу. Після огляду приміщення рятувальники помітили порушення, котрі власнику будинку необхідно буде виправити. В цьому закладі відсутня автоматична пожежна сигналізація, не проведені заміри опороізоляції електричних мереж. Також не проведено вогнезахисне обробляння згораємих конструктивних елементів покрівлі. Відсутні другі евакуаційні виходи. В Холодногірському районі наразі 11 подібних закладів. 4 з них вже пройшли реєстрацію, інші поки що усувають недоліки. Вийшов новий закон про соціальні послуги, який надав право надавати конкретно приватним особам на території приватних закладів приватні такі послуги. І вони повинні мати певний перелік. Співробітники ДСНС запевняють, саме дотримання правил пожежної безпеки може допомогти уникнути пожеж та вберегти життя людей. Олена Клименко, Ярослав Василенко, агентство телевидения «Новости».